Краще за визнанням харків'ян у місті завершується голосування у рамках рейтингу газети Вечірніх Харків. Признання народа вже шостий рік поспіль у рамках цього проекту харків'яни віддають свої голоси тим, хто, на їх думку, заслуговує на визнання. Кращих обирають у низці номінації, зокрема, лідер року, громадський діяч року, керівник року, культурно освітня діяльність, депутат року місцевої ради, медичний чи оздоровчий заклад та, зокрема, нових, що з'явились цьогоріч. Проголосувати може кожен харків'янин і зробити це можна. У кілька способів. Так, на останній сторінці газети розташована анкета, яку потрібно заповнити. Крім того, редакція вечірнього Харкова приймає дзвінки за номером 760 47 01. Віддати свій голос можна і на сайті вечірнього Харкова, адресу якого ви бачите на екрані вечірні.харков.ua. На останній сторінці сайту газети розташований банер із назвою «Признання народа потрібно клікнути на нього, після чого відкриється сторінка з анкетою, яку можна заповнити, представивши своїх кандидатів. На перемогу у різних номінаціях або розмістити історію про людину, яку б хотіли визначити у проєкті «Признання народа голосування триватиме до 13 грудня. Після чого будуть підбиті підсумки, які оприлюднять у газеті вечірніх Харків, а переможців у різних номінаціях відзначать нагородами.